Стало більше хворих дітей, в тому числі і серед школярів, яких госпіталізували. Тому влада Тернополя вирішила продовжити вимушені канікули. В місті Тернополі за цей тиждень звернулося в лікарняні заклади міста понад 3 тисячі людей. За минулу добу ця цифра складає 500 чоловік, з них 177 дітей. Під порог перевищено на 62,6%, що доволі є високим показником. Тому заходи по, скажімо, по протидії поширенню вірусу в місті будуть продовжені, тобто не будуть працювати школи, введено посилений санітарний режим в місцях масового скупчення населення. Це громадський транспорт, заклади громадського харчування, заклади побутового обслуговування, масочний режим і посилений контроль, медичний контроль в дитячих садках, посилений медичний ранковий огляд. От, ну, треба розуміти, що доволі складний сам по собі вірус. Поки що ми щоденно відслідковуємо ситуацію в лікарняних закладах. І тому заходи будуть продовжені. Тільки в нас з'явиться інформація вже більш-менш позитивна, коли ми побачимо, що захворюваність буде спадати, ми відновимо навчання і знімемо запобіжні заходи по місту. Це тільки перша хвиля, прогнозують ще другу? Ну, звичайно, спрогнозувати до кінця ніхто не наважиться. Дійсно, перша хвиля на лютий, можливо, буде друга. Але повинні всі якби усвідомлювати, що дійсно віруси з кожним роком стають такими агресивнішими, складнішими, і треба пильнувати здоров'я.